Розпочали розгляд справи по суті. Справу керівника благодійного фонду «Соцінвест» Володимира Лазарєва розглядають у Зарічному районному суді міста Суми. Сьогодні слухали свідків працівника потерпілої сторони, сумської митниці та колишнього працівника юридичної фірми, яка займалась реалізацією арештованого майна. Сумська митниця, вивчивши матеріали, вступила в якості цивільного позивача, так як вбачає, що діями даної особи завдано шкоди державі у вигляді несплати митних платежів та зборів на суму 1 664 172 45 копійок. Дані митні платежі та збори були нараховані на кожен автомобіль, який передавався. Якщо б безоплатне майно було в подальшому відчуження, то безоплатне майно, що підлягає оподаткуванню митним платежам, якщо вони були сплачені, може бути відчуження виключно за умови сплати мита та інших податків та зборів, передбачених законодавством під час вивезення на територію України. Однак дані кошти не були сплачені. Це благодійний фонд був, як приїжджали, вони просто, якщо були передачі на цей благодійний фонд, так, майна, то на цей благодійний фонд передавалось майно. В акті прийому передачі розписувався державний виконавець, і якщо приймав Лазарєв, то розписувався Лазарєв. Просив би змінити запобіжний захід на більш м'який, з тримання під вартою на домашній арешт, як мінімум. Тому що, як ви бачите, взагалі люди не можуть відповісти на питання по суті обвинувачення. І жодного документу в цій справі немає. Ми, звісно, не допитали ще, не вивчили всі матеріали справи, але ж ми підходимо з першого до останнього слідку, всі будуть давати такі ж поклики. Приведіть ваше клопотання у відповідність до статті 201 КПК України. Надайте його відповідно встановленій формі, як передбачено вимогами 201 статті КПК України, прокурору, суду відповідні докази надання його. І не пізніше, чим за 3 години до дати судового засідання, ми його зможемо тільки розглядати. На наступному судовому засіданні планують продовжити слухати ще 2 свідків. Нагадаю, прокуратура обвинувачує Володимира Лазарєва у зловживанні службовим становищем, відчуженням транспортних засобів, що отримував благодійний фонд для власних цілей. Йдеться про понад 100 машин, які він не реєстрував у центрі МВС. Якщо вину чоловіка доведуть, йому загрожує до 6 років позбавлення волі.